Земляки, шановні жителі Сосницького краю, щиро вітаю вас із Днем Сосниці, із Днем народження Олександра Петровича Довженка. Щойно ми були в музеї, де поклали квіти до його пам'ятника, де вклонилися йому. Я завжди пам'ятаю про мою рідну Сосницю, вона в моєму серці. Я пам'ятаю, хто і звідки дав мені дорогу у велику політику, завдяки чиїй підтримці кого я сьогодні є лідером парламентської фракції і парламентської партії. Я дуже ціню, що завжди на будь-яких виборах мої дорогі жителі Сосницького краю усі як один і голосують і йдуть за радикальну партію. Правильно робите, бо іншого вибору у вас немає. Тільки за тих, хто може навести лад в країні. Тому що в країні треба радикальні зміни, щоб наші діти, які отут ось танцюють, співають, щоб вони так само радісно жили кожен день. А коли вони будуть жити радісно, коли в людей буде робота, нормальна зарплата, коли буде нормальна ціна на молоко, а не 2,30 за літр молока, хай би їх вдавило тією ціною, а у магазині по 15, по 17 гривень, і оббирають тих селян. Сьогодні корів в Україні менше, ніж після Гітлера. У 46-му році 4,5 мільйони голів скота було, сьогодні 1,8 мільйона. А потім дивуються, чому школи закривають і чого люди з села виїжджають. Тому що Україна починається з корови, тому що корова – це годувальниця. І коли немає чим прогодувати сім'ю, хто ж там буде жити? От зараз я і Сосниці їхатиму в Змітнів. Ми врятували від закриття там школу. У Змітніві, в Кріївці. У цьому році влада по Чернігівщині, в нашій рідній, хоче закрити майже 70 шкіл. Легко закрити, а як їх потім відкривати? І як дітям давати можливість навчатися? ПТУ передали на місцеві бюджети, це вважають, що закрили. Де дитині з села, де дитині сироті? Де дитині з малозабезпеченої сім'ї отримати знання, отримати професійні навики? У нас сьогодні з-за кордонів міністрів і губернаторів виписують. Ми завтра з Китаю, з Турції будемо комбайнерів і механізаторів виписувати. Тому що скоро не знайдемо людей у полі, щоб працювали. Тому що немає роботи, імпортний хлам один завозять, а потім кажуть, що хочуть, щоб сильна країна була. Сильна країна буде тільки тоді, коли буде розвиватися економіка. А економіка буде розвиватися, коли робитимемо ставку на національного виробника, на наших підприємців, на наших людей. За кордон треба продавати свою продукцію, а не вивозять. Сюди привозять, Бог знає що, і в наших людей забирають роботу. Я хочу поінформувати, дорогі сосни.